Я хотіла б одразу там по правилам, да, запитати, що ти не проти, якщо ми запишемо сеанс? Так, ну І так. наприкінці також запитаю, ну там зможеш сказати, може щось там вирізати потрібно буде, да? Слухаємо, Люда. Ага. З чим ти сьогодні до нас прийшла? Ціль мого сеансу – звільнитися від деструктивного впливу антимиру, його представників та його програм. Прибрати з мого простору всі підключки, чіпи, імпланти, блоки, конструкції, відновити мій потенціал та мою енергетику відповідно до мого еталонного ДНК. Аспекти. В моєї сестри загинув чоловік. В церкві була організована служба за упокій. Біля труни поставили скамійку, на якій повинні були сидіти близькі родичі загиблого. Сестра попросила мене сісти на скамійку між нею та її свекрухою, бо знаходяться в поганих стосунках. Під час обряду батюшка обходив навколо нас по 3 рази з кадилом проти годинникової стрілки. Я сприймала все як виставу. Навпроти мене висіла ікона, присвячена подіям Чорнобильської катастрофи. Було багато разів наголошено, що загиблі принесли себе в жертву. Подивитися, чи залишила ця подія слід у моєму просторі. Друге. У вісні я перейшла через смугу поділу з однієї зони міста в іншу. Біля переходу сиділа жінка за столиком. До мене підбіг китаєць та сказав, що мене пограбує. Я звернулась до жінки, щоб вона забрала його і мене не чіпали. Трохи пройшовши, на мене накинувся чоловік. Повалив на землю та сказав, що хоче відібрати в мене сумку, на якій був напис «Золотий вік». Я впала на сумку та відповіла, що нічого не віддам. Повз нас проходила жінка, яка нічого не помічала, поки я не закричала «Допоможіть!». Подивитися, куди я йшла та з якою ціллю. Приблизно в листопаді відчула відкачування моєї енергії з нижнього енергоцентру, здебільшого на світанку. На що притяглися ці події? Де зачіпка? Раніше таким чином діяла колишня коханка мого чоловіка. 24 грудня, напередодні Різдва, йдучи з базару, відчула запах ладану, погіршилося самопочуття. Вдома почало морозити тіло, я пішла під теплий душ, щоб перешкодити дії на мене. Цілий день була слабкість, майже весь час спала. Хто та з якою ціллю вирішив нашкодити мені, подивитися зачіпку. Кілька разів у вісні бачила непрацюючий телевізор. Кажу, що треба купити новий, подивитися, що з моїм баченням. Передати моїй сестрі інформацію про мій сеанс. Скажи, от цей сеанс, ці аспекти, які ти хочеш зараз пропрацювати, чи це заради чого? Для чого більшого? Щоб що стало по-іншому? Для чого тобі це? І для покращення самопочуття, бо я відчула, що стало погіршуватися мій стан здоров'я, приблизно після того, як я побувала в церкві. Угу. Тобто головна ціль сеансу яка? Не те, що ти писала, те я пам'ятаю там. А от найкращий результат нашого сеансу, для чого тобі це? От все це там звільнитися від впливу антиміру. От для чого? Щоби що? Щоб почувати себе краще, щоб відкрити, може, свої якісь можливості в житті і покращити мій потенціал, який ще є не зовсім розкритий. Угу. А які можливості ти хочеш відкрити і що означає потенціал покращити? От що це для тебе?
Так, от що відчуваєш, от що насправді хочеться, от заради чого ти тут? Ти творець своєї реальності, ти володар свого простору, все, тобі все можливо. Ти вже не в перший раз, у тебе там всі основні контракти, як я розумію, все, ну, тобі нічого не заважає, ти можеш творити, ну, от все, що хочеш, що ти хочеш, заради чого от ти сьогодні тут? Просто покращити самопочуття, чи ще, от, ну, от, для чого це? Навіть покращити самовідчуття, для чого? Що хочеться? Відкрити можливості в житті, можливості це перейти на другий рівень. Так як я більше часу проводжу вдома з дитиною, в мене є потенціал, який розкриється, можливо, не вдома, а коли я буду працювати, тобто за межі дому виходити, бо більше часу я проводжу вдома. Тоді от що ти хочеш? Що означає перейти на інший рівень? Що таке для тебе інший рівень? Це відкрити свій потенціал. А що це для тебе? От коли ти будеш знати, що я відкрила свій потенціал, от що це таке? От ти відчуваєш, відчує ти моя знаєш. душа. Це відчує моя душа. Коли я буду одержувати задоволення від сьогоднішнього дня. А що зараз? Ну, не дуже мені подобається бути весь час вдома, займатися домашньою роботою, хатньою. От якщо по шкалі від 1 до 10, там де 10 ти отримуєш задоволення від життя, зараз де по цій шкалі? Зараз на 6. А щоб от до 7 або 8, що потрібно? Ні, просто дивись, я не просто так запитую, да, щоб тебе там якось, ну, всі ці питання, да, от для чого? Для того, щоб твоя підсвідомість зрозуміла, чого ти насправді хочеш. От ти просто прийшла і сказала, я от хочу звільнитися від впливу антимір. А навіщо? Тобто підсвідомість хоче знати, куди ти хочеш рухатись, до чого, ну, куди енергію твою там, ну, дівати. Застосувати. А справді це для тебе це важливо. Або ти сьогодні хочеш, а завтра не хочеш, тоді навіщо тобі це? І все, це ось просто з'єднати твою свідомість з підсвідомістю, щоб ви разом далі йшли, щоб там впродовж сеансу твоя підсвідомість показала, а що потрібно проробити, що там, в чому загвоздка, в чому блоки, да, щоб ти мала те, що от зараз ти нам кажеш. От тому, ну, ти не нам, ти собі, своїй підсвідомості показуєш, куди, що ти хочеш. От просто ми просто як свідки, да, щоб допомогти цьому статися. Просто собі, своєю підсвідомістю чесно, покажи, куди ти хочеш, щоб вона тебе привела. Ні, моя підсвідомість знає, куди мені потрібно йти. Та виникають перешкоди на мої. Ось ми про ці перешкоди, от ці аспекти, які ти сьогодні нам прочитала, вони про ці перешкоди, коли ми їх пропрацюємо, воно допоможе тобі перейти на твій новий рівень, отримувати радість від життя. Вікторія, в ефірному просторі. Так. Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло люди. 1, 2, 3. Люда. Так, я її бачу. Ось ця куля. Спершу я побачила кулю, прозору кулю, біло прозора. І десь зі сторони, так якби майбутнього, хтось дуже голосно стукає. Я чую, що це віртуальна реальність. Воно звітом стукає, але я розглядаю, куди йде. Тобто це є по ментальній карті сектор майбутнього. Але стукає хтось із сектора інтерферентів. Ну, я від'єдналась, коли ти сказала знайти ефірне тіло люди.
І я його знайшла, і ось бачу, що ця куля знаходиться, тобто це загальний простір. Те, що я побачила спочатку. Зараз я бачу Люду, бачу її енергосферу. Вона виглядає в формі шару такого, але всередині шару тут якась іде пробоїна. Ось так. Ось тут знаходиться якийсь щитується штучний інтелект. Така куля. Там теж я чую ось цей стук, і прив'язка йде сектор магії. Вікторія, від'єднайся від цього і считай Так. ефірне ДНК люди. Люди це. Так. Так, я бачу її обличчя, це вона. Мгм. Запитай дозволу попрацювати з нею і за нею. Перед нею з'явився якийсь чорний шар, вийшов із серця, ось так, і закрив її обличчя. Від цього чорного шару йде підключка теж у сектор магії. І бачу, що вона сидить на лавці в церкві і йорзає якось ось так на лавці. Тобто сидить так, якби. Ну, у нас кажуть як, що не можна одним місцем посидіти на двох стільцях. А тут йде навпаки, що хоче сидіти двома гузицями на одному місці. Програма так спрацьовує. Що воно означає, ще поки її не считала. Ну, я считала, але хочу ретельніше розглянути. І бачу, що там, де ягодиці, там як дві такі штучні прозорі кулі, а між ними чорна підключка. Щитується в придатки. Придатки. Тобто жіночі статеві органи йде, і бачу буквально так, якби на фізиці, прямо бачу ці яйники і труби. Так. Вікторія, від'єднайся поки що від цього і Так. запитай ще раз дозвіл у люди попрацювати з нею для неї. Я бачу, вона тримає цей шар і ось так його ніби кидає. Так, вона дає дозвіл. Тепер я її бачу обличчя. Тобто ця ситуація закривала її від зчитування. Мгм. З чого нам краще розпочати? Що заважає найбільше? Ну, ось це, власне, і заважає ця ситуація. Егрегор. Так. Що це за егрегор? Як він зчитується? Він щитується церковно-слов'янський егрегор комунізму. Комуністична ідеологія. І я бачу, що магічна пропозиція, що цей егрегор поділений як на такі пласти. Тобто це один егрегор. Виглядає як великий такий мішок, в якому такі, як зрізані ніби пласти. І оцей пласт, оцей чорномагічний, церковний, він взаємодіє з іншими такими ж, і особливо з чомусь поруч іде чорний оцей пласт, егрегор, який накладений зверху на комуністичний червоний.
коли я дивлюся на нього, то я чую жажда крові і там такий, як вбивство. Також там поруч оцей білопрозорий, щитується гіпноз, взаємодія. Так. Вікторія, як цей егрегор впливає на людей? Я чую, що він витягує сили, і він, власне, витягує сили через яйники. Я бачу, ось так просто витягується, так як жили тягнути. Ось так от тягнеться через яйники, і утворюється якась така конструкція, буквально звідси. Так якби де шия. Тут одна точка, і звідси воно отак якось ідуть енергетичні потоки через яйники. І коли я дивлюся на цю точку, тут щитується сила, міць. Тобто Що це за сила, міць? я бачу, що ефірне тіло людини пов'язане із, я чую, всесвітніми конами гармонії. І тіло Всесвіту, ефірне тіло Всесвіту має ці самі ключові аспекти, що і фізичне, і духовне, і ефірні тіла людини. І фізичне, ефірне, духовне тіло людини відображає її статус у Всесвіті. Він показує, фізичне тіло показує ступінь гармонії людини із всесвітніми принципами, взаємодію з всесвітніми циклами, процесами, будування та руйнування. Вікторія, ця конструкція як впливає на людей? Попереджає про небезпеку, відділення від творчої сили Всесвіту. Коли ця конструкція вперше з'явилась у просторі людей? Що відбувалося на вхіді? Перший раз я ще не знаю де, бо я бачу ось цей випадок, коли вона на похороні сидить і приймає участь. Я чую в бездушному ритуалі смерті. І що відбувалося? Відлучення погибшого, щось іде на старослов'янській мові, погибшого в катастрофі. А я бачу війна, сильний напад. Володимир. Застряг між світами, не може вийти з каруселі перевтілень, не може повернутися додому. Він каже, моя жінка знайшла мене. Каже, що моя женщина предала мене. Каже, укусила, чомусь по-російськи говорить. Як саме впливає? Я бачу, чую Єва, і вона знаходиться в магічному секторі, в секторі інтерферентів, там все чорне і дуже негативні енергії, та якби хтось когось ось так тлумить, б'є, товче буквально, кинув на землю і товче. Я бачу, що це її енергопростір, і тому вона відсилає ці свої повідомлення, як я бачу, це так спрацьовують програми зради. Вікторія,
Повернись до Володимира. Так, зараз Передай. він теж показує, що в нього така сама підключка. На ягодицях такі, як дві накладки, та якби гелеві такі. І посередині така підключка. Підключка йде через анус, туди, куди переважно йде магічна підключка церковного ритуалу, від'єднання від життєдайної сили Всесвіту. Як ця підключка впливає на людину? На Я Володимира. чую, що збиває з потенціалу, просто так якби збивати, і відразу йде як біблійний текст, як оці люцифери, так мені йде, так якби багато їх. Люцифери, тобто ці, що з одним оком були, ніфілими, вони були дуже люті, були дітьми падших ангелів, і ніфілим в перекладі означає збивати з ніг, тобто атака. І він знову показує мені, що він атакований. І він каже, що він атакований його дружиною. І ось так оглядається і показує, що в нього на сідницях ось такі, як дві накладки, і така підключка. І він постійно каже, що він атакований бездушною сутністю. Приворот. І я зараз Передай подивлюся, йому. де підключка у Людмили до нього. Я бачу, що воно буквально ось так пух. Власне, коли вона сиділа на цій лавці і йорзала, тому що одним, вона ніби одним, мені йде так, розумінням, вона розуміла, що цього робити не варто, але друге їй говорило ось тут, з лівої сторони, що скажуть люди. Тобто вона не могла цього не зробити, бо в неї залежність від думки інших, і що скажуть люди. От, і тому ця підключка спрацювала, і я бачу, що цей священик, який ось так він чомусь так якби напирає, іде постійно, іде, якби, знаєш, повторюється, іде, просто насуває на неї, на люду, із такою чорною рамкою. Тримає, з однієї сторони ось тут таке кадило баламкається, а тут така чорна рамка. Що це за рамка? Яка її суть? Я чую там в цій картині голос, там каже, ми створили колапс, хаос комунізму. Це комунізм говорить, комуністичний егрегор. Так, а хто це говорить, цікаво? Подивись, хто це говорить. О, я бачу там Горбачова, його пляма на чолі. О, він той, який намагався всидіти так би двома сідницями на одному місці. З однієї сторони він так якби очолив рух, який призвів до розпаду імперії, яка розпадалася, але з іншої сторони він утримував, тобто він все зробив для того, щоб утримати цю комуністичну владу в тих республіках, які нібито стали вільними. І він каже, що він, ось цей егрегор так говорить, що він спровокував, спланував цинічну атаку, я бачу, на Чорнобиль. Так.
щоб захистити свій комуністичний режим, я чую спровокувати НАТО, я чую роззброєння України, енергетичний колапс. Тобто якісь політичні цілі були переслідувані. І бачу, що цей хаос, він так і звучить, як хаос, колапс, прямо всередині цієї картини. І я бачу, що таким чином ось ця атака на Україну, це атака на Україну. Так, це перша, я чую, фізична проявлена атака. Це фактично війна таким чином, вона фактично тоді почалася. Це як відлік часу. Я чую ось ці от тук-тук-тук, як годинничок стукає. Не годинник, а оцей механізм, що відлік вибух. І я чую, що це започаткування тероризму проти української нації, проти нації вільнодумних людей. Тобто це така собі якась двояка річ. Я думаю, що ми зможемо про це подивитися більш детально в окремому розслідуванні, але зараз подивимося, як це на Людмилі. Давай зараз. Я бачу, що цей Володимир, він пов'язаний, власне, він якби прив'язаний до цієї ікони, чи що це? Воно щитується як ікона. Такий чорний круг всередині, з ось цією програмою. Оця от як печатка. Тобто ось як дві ягодиці з цією підключкою. І от цю підключку, ось цей символ, ось так от несе цей священик. Це та цінність, той наратив, який транслюється в ефірному просторі. Це істинне положення тієї служби, яку проводить цей священик. І істинна місія церкви в цій справі. А знову Володимир, він стоїть, тобто я бачу, що Людмила і Володимир, він ось тут, він тому стояв там і стукав, він має підключку до неї, бо в нього така сама ця програма. Тобто одинакові програми у неї, у нього, і ось цей транслятор, та служба. А ця підключка до люди, вона на що притягнулася? Чому Люда дозволила цю підключку? Ну, дивися, я пропоную зараз з нею попрацювати, щоб вивільнити це, бо це якраз і є той момент, який закриває, я чую її зраду. До якогось моменту воно тягнеться в секторі інтерферентів, знаходиться її частина божественної душі. Це щитується як зрада, тобто якась її дія. Так, що це була за зрада? Що це за дія, коли частка від душі з'явилася у секторі інтерферентів? Ти мене не почула, напевно.
цю ситуацію треба попрацювати, віддати ту карму священнику, відмінити рішення залучатися до того ритуалу, від'єднати його душу, тому що все змішано. Мгм. Тобто церковні ритуали, по суті, Добре. це те саме. Люда, Зараз, одну секундочку. Те саме, бо я бачу, що це відбувається. Тобто їй під час цього ритуалу церковного буквально було насаджено, тобто енергосфера її була продавлена, і ось ця куля інформаційна, чужинна, яка щитується як психотронна зброя, як магічне насилля або штучний інтелект. Чому штучний? Тому що істинним є тільки те, що сотворено первотворцем. Всі оці магічні ритуали, оці наративи, оце все це є із області ілюзій. Воно є штучне і заряджене якимись ідеями, тому що весь простір психічний. Наш простір внутрішній і зовнішній у всесвіті пустоти не існує. Це все психічний простір, який переплітається з нашими діями, думками, рішеннями і так далі. І ось цей штучний інтелект просто як щитується, провалив її голову, її енергосферу. І тут же бачу, як вона йде і почула той запах, тобто це один ланцюжок цих подій. Але в секторі магії вона постійно сидить і отак йорзає на тому стільці. чи бачить Люда, до чого призвело участь у цьому ритуалу? Да, я тут. Ти не чуєш? Коли ти її запиталася, то я бачу, як чорна енергетична куля чіпляється до її обличчя, закриває її, і ось так, як ніби руками чіпляється, а зчитується в цій енергії Єва. Чи бачить це Люда, що коїться в її просторі? Я їй передаю, що ці чорні енергії і енергії її сестри їй не належать. Я чую окультизм і бачу, як вони удвох роблять якийсь ритуал, ніби розкопують чорний простір своїми руками. І бачу 4 руки, 2 пари рук, які в секторі інтерферентів ніби отак розгрібають, нібито чорну землю, таку чорну енергію. І як по рукам повзуть такі чорні нитки енергії. І я чую, що вони пов'язані спільним контрактом. Що це за контракт? Я наказую всім сторонам цього контракту приявитися. Я чую, що це родовий егрегор, спільний енергоінформаційний простір родоводу. І бачу, в секторі прийняття рішень і в секторі підписання контрактів, які пов'язані з минулим, з далеким минулим. Воно ось так тягнеться підключка за її енергопростір, за спину. Тобто це приховане з минулих втілень. І я бачу там, як гра йде, камінь, ножиці, папір, викидають пальці. І тут люди на серце. Власник. Зараз я подивлюся на всіх учасників в цьому інформаційному просторі. І мені йде інформація, що від Люди, вона там знаходиться, і якась чаклунка, жінка, це Єва,
Вона знаходиться по відношенню до люди в секторі магії, і у неї на голові такий ковпак чеклунський в чорній мантії. Вона одягає їй на серце якусь таку такий плаский, ну, як тарілку чорну, і каже, що це ритуал посвячення в магічний егрегор, якась Для чого? магістратура. Чого це зі- Повтори, я не почула. Оля, ти мене чуєш? Алло, Оля, ти мене чуєш? Я тебе не чую. Я чую магістратура, конфлікт інтересів. Так, звук трошки тормозить. Зараз. Якийсь там Я- карлик з'являється. Я його не бачу, але я Зараз, чую. Так, я тебе чую. Так, я Там бачу, що появився ця дівчина, якій одягають цю мантію з такою печаткою, щитується, що це Люда. Я бачу її обличчя, я бачу її енергію, щитую, що це вона. А ця відьма – це Єва. Вона знаходиться в секторі магії і просто як дерево чорне виростає із магічного сектору. І я чую закляття смерті, капітуляція душі. Тобто її душа йде, тобто там якийсь відбувся ритуал присвячення, і Чому душа суть Єви і частина душі цього Людмили закляття? йдуть на анігіляцію. Тобто анігіляція, знищення душі. Я чую ретроспектива смерті. Так, зараз я хочу подивитися, що відбувалося на фізиці. Я бачу на фізиці якийсь велика кімната, і Людмилу підводять до якоїсь книги. Вона вбрана, багато вбрана, як якась княжна. Її підводить сестра, так і щитується сестра. До столу, на столі лежить чорна книга, я дивлюся. Там щитується магія предків, магічна книга. І вона бере руку Люди і ось так палець за пальцем прикладає і робить на тій книзі відбитки її правої руки. Я чую, що це зчитування енергоінформаційного простору демонічними структурами Всесвіту зла. І я чую, вона віддала свою перспективу жити. Тобто магічний ритуал, під час цього ритуалу, так само, як під час будь-якого магічного ритуалу, відбувається втрачається перспектива життя. Бо по конам Всесвіту ніщо не досконале, не має права на життя. І тут я бачу в цей же ж момент, це один і той же ж ланцюжок подій, як Люда піднімається ось так догори на тій лавці, де вона в тій церкві сиділа, і починає усвідомлювати, який енергетичний чорний потік, штир, він такий, як штик такий величезний,
проник в її, ну, я чую, свідомість. Так. І Люда бачить, на що вона погодилась підписати цей контракт. так, вона бачить, я бачу, як ось ця чорна куля зменшується і відходить від її обличчя, зменшилась. І мені іде інформація, що вона дозволяє Єві, тобто вона так якби сидить на двох стільцях, скажімо так, або як в даному випадку, навпаки, двома гузицями хоче всидіти. Тобто і хочеться, і колиться, як то кажеться, так? Тобто і хочеться звільнятися, і не хочеться порвати стосунки з сестрою, тобто не проявляє свою волю категорично. Бо я бачу, що ось ці от смс-ки, які посилає Єва, вони ось так виглядають, як вона ніби отак от робить. Чик, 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 чик. І ось такі якісь чорні енергії отак кидає. Вони як якісь як карти або щось таке ось так от летить на неї. І постійно це Єва, Єва. Передай Люді інформацію, що вона може відмінити цей контракт, розторгнути. В даний момент зараз з'явилася сутність, ця енергія просто була як безформенна чорна. Зараз я щитую, вона як ожила, як з'явився такий монстр, якого затягує туди Я наказую в відповідати, чорне хто він такий. дерево. Це дух Люцифера. Магічний дух. Нехай затягує. І затягується туди, і прямо як оцей, знаєш, як гуркотить, як унітаз гуркотить, куди воду спускається. Я передаю Люді, що вона поміняла своє рішення в тому втіленні, і зараз в тому втіленні я бачу, як вона змінюється ця ситуація. Вона підходить до тієї книжки, дивиться і хоче руку покласти, і так, а її як ніби обпекло. І вона дивиться, а в неї її божественна енергія через цю книжку пішла в нижні простори Всесвіту, а замість того у неї чорна оця долоня. І я чую, що до чого вона до чого вона торкалась, все перетворювалося в магію. Вона ось так своєю тою долонею, так пух, пух, пух. Що б вона не робила, все свій оцей магічний відпечаток ставила, і воно щитується як знищення душі. Знову ось цей контракт на знищення душі. На переривання циклу життя. Передай, вона може. Я бачу, що ось ця княжна, ну так її називемо, бо вона в такому дуже гарному вбранні, знімає цю чорну мантію з цією тарілкою і віддає цій відьмі. А в цій відьмі працює ось цей дух, той самий, що і у Ільї. Карлик ось цей з тою шапочкою. Мені цікаво, чому карлик, бо я чую, що зменшується карлик, тому що втрачає свою енергію, втрачає свою життєдайну енергію, тому зменшується і перетворюється на, ну, я чую, на мікроба. Зменшується. Іде деволюція, процес деволюції, деградації та руйнування особистісних характеристик живої душі.
Так, я передаю Людмилі в тому втіленні, і щоб вона змінила всі її рішення. Вона жива божественна душа, отримала цей досвід, і вона може зараз розірвати цей контракт. Я чую, там її тримає щось, обов'язок, якийсь обов'язок. Я чую, вони тягнуть її. Що це за обов'язок? Я чую обов'язок бути з нами, обов'язок мовчати і захищати. І передавати ритуальність Мгм. із покоління в покоління, щоб забезпечити їх, тобто тих темних сутностей, життям, щоб забезпечувати далі і далі їх. І буквально це виглядає, як вона відриває від себе частину за частиною, такі кулі сяючі, і передає туди в антисвіт. І тут раптово я бачу, вона ось так Чи хлоп бачить це Люда? своєю рукою, ось рука, вона це бачить. Велика вона стала, а ця вся магія маленька, але вони не здаються, вони там починають там щось ворожити, бо у них є її генетична, я чую, ДНК. І тоді вона її І віддала вони отримали свої душу ДНК. в їхні руки. Ось тоді, коли було ритуал присвячення в магістратуру. Якась магістратура. Це ніби якась чи школа магів, чи щось таке. Якесь коло, магістратура. Я бачу, що Чи бачить Люда, як ця її схода? почекай, це ще не все. Я бачу, що там відбувається якась оргія. На цьому присвяченні відбувається якась оргія. І ось ця Єва стає на коліна, та відьма стає на коліна, піднімає свій чорний той плащ, і виставляє свою дупу, і якийсь чоловік, а всі дивляться, а якийсь чоловік приходить, і на очах у всіх, а всі стоять по колу, а він її там, як би це сказати покультурніше, ну, Як коротше, зрозуміло. це зрозуміло, що він їй там А робить, як цей ритуал? а вона так тішиться і так це ось відьма. І виробляється енергія А пристрасті. який вплив на Люду? Одну секундочку. Одну секундочку, треба це розгребсти до кінця. Тобто все це тримається на цій енергії пристрасті, а ой-ой-ой, що вони там роблять? А всі стоять і мастурбують. Жінки, чоловіки, дивлячись на це, на все це, так воно і йде на букву Б. Ну, це слово, так? Ось що воно означає. І ця енергія вся просто відбувається, я чую, колапс. В енергоінформаційному просторі відбувається як такий здвиг енергій, колапс, і воно так пух, і всі ці енергії раптово падають вниз, але коли їхні енергії падають вниз, то вони дозволяють якомусь монстру вийти в наш фізичний простір, і виходить якийсь монстр. Він так якби вилупився із, як личинка вилупляється із кокона і не розуміє, хто вона ще. Ось так виходить якийсь дух. Щитується цей дух як синергія, тобто зв'язок
міжгалактичних сполук. Тобто в космічному просторі, точно так же, як відбувся ось цей колапс в енергосфері кожної людини, відбувся взлам психіки, тобто момент невороття, так, коли все перевернулося. Точно так відбулося в енергоінформаційному загальному просторі, бо кожна жива душа пов'язана із загальним простором, і все, що відбувається в просторі однієї людини, воно енергетичними ниточками прив'язано до якихось енергоструктур або світлих життєдайних, або темних магічних. Ось, і відбувається на галактичному рівні в міжгалактичному просторі взаємодія між цими двома галактиками. Я чую галактика розуму і галактика ось цієї пристрасті темної, чорної, тобто ось це звірячий інстинкт. Бо, власне, на ньому я бачу, власне, ці сексуальні ритуали, тому-то в церкві гомосексуалізм, педофілія настільки поширені, тому що все воно тримається на ключі, на ключовому моменті. Це, я бачу тих монстрів, які були одержимі пристрастю до чоловіків і жінок, фізичного суспільства, людства, і оці демони, які буквально матеріалізувались в людей і вступали в сексуальний контакт з людьми, від них народилися ці ніфілими, так і її дух оце трахав. Ой. Ось я бачу. Ось цей величезний чолов'яга, я ще подумала, чого він такий великий? Тобто, я чую сублімація, тобто і з'являється зовсім новий енергетичний простір, тобто взаємодія духа демонічного із духом людським, з її фізичним втіленням, і утворюється ось ця куля, яка з'явилася, яку я на початку побачила. Це зовсім новий енергоінформаційний, скажімо так, згусток, простір, який несе в собі інформацію про всі ці збочення, і прив'язано воно на конфлікті, я знову чую конфлікт, а цей священик в церкві прив'язує тих людей, які приходять до цієї, я чую, православна церква. Тобто це насправді не церква, а це церква диявола, комуністична пропаганда, тому що комунізм – це і є оця вакханалія брехні, магії і насилля. Ось чому я побачила, тепер все я розібрала і зрозуміла, чому такі пласти йшли, але воно все було єдине. Це є російська православна церква, це її істинне обличчя. Вікторія, цим пов'язаний ритуалом, який ти побачила, коли народилась Прошу ще повторити, скажи ще раз. чудище. Я не почула, щось дуже А поганий як звук. Люда пов'язана з цим ритуалом? Так, як Люда пов'язана з ритуалом? Вона Ти проходила побачила ось цей її ритуал з духом? посвячення, або це було в реальності, або це нав'язана пам'ять. Зараз я подивлюся. Або це нав'язана пам'ять, бо я бачу, що скоріше всього, що це нав'язана пам'ять. Так, це нав'язана пам'ять. Її насправді не було, і вона не була учасником цього ритуалу, оргії, бо я бачу, як це іде перекид карми і перекид переписування пам'яті. Це є
пситехнології. Я бачу із сектора магії іде такий промінь інформаційний, відбивається від цього чорного, від цієї чорної тарілки, так званої, яка знаходиться всередині цієї ікони Чорнобиля, так? Яка має відображення на її серці, нібито. І я бачу, як іде промінь, такий, як на кіно, демонструється. Так і щитується перекид карми, нав'язування чужих гріхів, перекидування, ну, ті, хто займається магічними ритуалами, будь-якими езотеричними, магічними, той, хто ходить до такої церкви, повинен розуміти, що це енергосистема руйнується, захист в церкві, захист людини руйнується і йде, тому що молитва – це є ритуал медитації, так, це є медитація. Це загальна людська одна медитація, і там змішуються ці енергії, і йде таким чином перекид карми від однієї людини до другої. І це, а тим більше Російська православна церква, так звана, яка пропагує насилля і захоплення України. Ось для чого вони спеціально викладають ось ці ікони Чорнобиля, для того, щоб похилити волю українців і стати більш зговорчивими, так, піддатися магії насилля і піддатися ворогу. Бо по конам Всесвіту ніхто не має права заподіяти зло до тих пір, поки людина сама не дозволить. Я бачу, що за нашим сеансом спостерігає весь час Володимир, Володя щитується. І тепер ось він теж усвідомлює, що відбувається, бо ми даємо йому цю інформацію і волю. І він показує, піднявся вже вище і показує на цю прив'язку, як труба. У нього теж до анусу вона йде. Тобто я бачу, що цей релігійний егрегор, ось я бачу Люду там, вона там хреститься, воно якраз і є та зачіпка, і не просто зачіпка, це маніпуляція щитується. Тобто це вся маніпуляція, і так я і чую, пситехнології Кремля. Тому то і йде ось ці шари магія і комунізм, все разом. Зараз треба, щоб Люда, Чи бачить це так, Люда? вона бачить, і я бачу, як вона ось цю енергію чорну, яка була як тарілка, як шар такий перед нею, чорний, вона його ось так встала і розклала, як книжку-розкладанку, і розглядає цю всю ситуацію, і бачу, як вона розбирає ці всі ситуації, і я чую, що вона знищує перекид карми. Я їй передаю, щоб вона відмовилася, йде по-російськи, посіщає церковь, і я бачу, як вона знімає таку із себе магічну хустку. Вона як гіпноз, ця хустка. Я чую гіпноз передачі карми. Тобто таким чином комуністична влада Кремля перекидає на прихожан карму за Чорнобиль і за війну, розпочату за це насилля в Україні. Тобто люди ходять, моляться, і таким чином розподіляється рівномірно, я так і чую, кара, тобто карма, кара за заподіяне зло і за ці теракти. А щоб люди... Передай Люді, що вона може відмовитись. Я бачу, що
вона підходить до гробу і поцілувала гріб. А Володя стоїть поруч, над гробом висить так, і каже, мене тут нема. І показує, що в нього підключка до неї, ну, отак ззаді йде. І каже, що нас обох зловили. Ну, він не каже, я ні з ким не розмовляю, я просто щитую інформацію. Каже, що їх обох зловили на один гачок. І показує на цю ікону, і так і чую катастрофу, на цю катастрофу. Тобто, чому воно так? Тому що в пам'яті українців закарбована ця катастрофа як щось дуже страшне, бо нічого страшнішого, як анігіляція, бути не може. Тому що атоми, які знищують все, тобто насправді, що таке атомна зброя? Це анігіляція фізичного простору. І це демонстрація на фізичному плані, що відбувається з душею, котра магічить, котра зав'язана на магії. В Біблії це названо друга смерть, бо перша смерть – це фізична смерть фізичного тіла, але живе душа. А друга смерть – це смерть душі, або гієна огняна. Шеол – це простір загальної смерті людських тіл. А от гієна огнена – це є анігіляція, я чую, павших душ. І тут я бачу, як Люда піднімає голову Передає Люді інформацію, бачить що його. Так, вона його бачить, я їй передаю, щоб вони разом зараз, коли ти готувалася до того, щоб від'єднатися одночасно, але перед цим нехай він вибере, хай він обере простір, в який би він хотів потрапити. простір, куди хоче прийти. Я йому передаю інформацію, що якщо він хоче, він має повне право перейти в енергоінформаційний простір, в ті простори, де відпочивають вільні душі, бо ніхто не має права по принципам Всесвіту нікого утримувати в жодних енергетичних конструкціях. І він може наказати всім інтерферентам відв'язатися від них, розірвати всі контракти. Я бачу, як відкривається у нього в енергопросторі такий, як сяюче світло. Так воно і щитується, що це простір вільних душ. Я передаю, що він щитав, чи це є дійсно простір вільних душ, чи це є ілюзія. Це є ілюзія. Ось такий шар. Я передаю, щоб він знайшов по своєму каналу, який зв'язує його із його батьком, первотворцем Всесвіту, первотворцем його душі. І я бачу, як навала, ось цей, ніби цей чорний дух, навалив на нього на полі бою. Буквально щитується, завалив, збив з ніг. І це все завдяки його дружині, яка магічить там. Бо воно щитується, ніби вона магічить на фронті. Тобто її чари ходять за всім родом, і за чоловіком, це її зрада, її божественної душі і всіх навколо неї. Так, а Люда нехай теж готується і на рахунок 3, як ти скажеш 3, я передаю інформацію, від'єднайтеся обоє від цих всіх егрегоріальних структур, і Людмила нехай в цей же час, цю секунду, відмовиться
від всіх погребальних ритуалів, а також приймати цю всю магію з цієї матриці православної, тої комуністичної типу церкви, і від'єднюється від Володимира. Я порахую до 3, дивіться. 1, 2, 3. Що ти бачиш? Я бачу, що не вистачає твоєї волі, тому що моя воля тільки тут 50/50. І не вистачає волі Ще раз порахую від 1. самої Людмили. Вона піднімається. І, а тепер вона проявляє волю. Я бачу, як вона піднімається з тої лавки, і її енергія таким шлейфом витягується із нижнього порталу, а той чорний штир розвертається і тому демону просто в те око. От чому там кажуть третє око. До чого тут третє око? Третє око – це символ того Люцифера, його дітей, тих ніфілимів. А людина цілісна і всіми своїми енергетичними центрами вона проявляє божественну свідомість, цілісність. А оце розподілювання на чакри, на якісь цей відірваність від фізичного втілення, це якраз і є оці маніпуляції езотеричні, магічні. Так, вони готові. Вікторія, тоді я ще раз порахую від 1 до 3, і Люда з Володимиром звільняться. 1, 2, 3. Так, він пішов. Що ти бачиш? Її підключка падає, уходить. Я їй передаю, що вона карму за всю цю брехню, за перекид карми, за нав'язування чужих спогадів. Нехай вона негайно відвертає і віддає карму за втручання в її енергопростір. А Володимиру передаю, що ось він заходить, але я йому передаю, щоб він переводив в верхні ці духовні простори тільки свою божественну істинну частину його єства, а всі набуті чорномагічні конструкції, оцю демонічну частину, нехай він від'єднує і віддає карму всім, хто спричиняв і хто спричиняв його ці всі підключки і винних в його смерті, нехай віддає карму. Він як ангел вилітає із цього енергетичного із сектору інтерферентів. Підключка від люди уходить, як шланг товстеленний, в сектор магії до цього комуністичного егрегору, і він весь скручується і уходить. Я їй передаю, що вона відправляла це все на анігіляцію і вертала свою божественну душу з тих зав'язаних штучних, брехливих контрактів, бо насправді має значення тільки її теперішнє рішення. Їх нехай відмовляється переймати в свою книгу життя чужинні оцей ритуал, це чужий ритуал. Вона відмовляється, і я бачу, як з її енергопростору вилітає якась кувалда. Мені йде, що це таке. Це ось ЧВК Вагнер. Я бачу, як вони там використовують цей ритуал, як вони вбили там типу якогось зрадника, власне, кувалдою. Це якраз і є символ того комуністичного егрегору, а насправді воно щитується як Хамас, свавілля. Тобто цей егрегор
Це древній егрегор, започаткований ще Ніфілимами 6000 років тому. І це початок комуністичного режиму, що насправді є сатанинський режим знищення божественних душ. І це є причина, я так і чую, катаклізмів, форс-мажорів, і ось цих от оргій демонічних, всіх цих ритуалів демонічних і тої церковної демонічної влади, оце все одне й те ж саме. І воно ось булькотить, уходить. Передаю Люді, що вона знімала, і вона знімає із чола. Я чую комуністичний егрегор, таку чорну ту зірку, разом з тим оком, і бачу, як відклеюється від її руки ось цей чорномагічний цей, як наліпка така була. Тобто це, я бачу, що ось це, що я бачила, що куди вона, до чого не торкнеться, відбиток цей був чорномагічний, це, власне, той принцип, що до чого людина, чистому чисте все, а нечисте нічого. І якщо людина має підключки до егрегоріальних якихось темних структур, то навіть ті дії з найкращими намірами перетворюються на зло. Тобто людина повинна бути чистою, вільною від магії, брехні, насилля, для того, щоб її святі плани, тобто чисті плани її Божественної Святої Душі, виповнялися за її планом. Я бачу, як її енергосфера збільшується, і як ось ця штучна куля, яка була, чую по-російськи, внідрена в її осознанні, вона виходить, і ось ця підключка, яка йшла туди назад, вона теж зникає, і вона радіє, піднімається догори. Я бачу, як її як ангела з крилами, тобто це символізує свободу, волю. Я передаю їй, щоб Людмила повернула всі її божественні частини душі із всіх тих місць, де вона їх губила на протязі її цього життя, а також всіх попередніх втілень, бо вона божественна душа і має право тільки на її власний сценарій розвитку всіх подій. І я бачу, як вона чує, як вона читає ціль її сеансу, як вона радіє. Тобто не читає словами, а я бачу ту радість, яку вона проявила вже в кінці, коли зачитувала аспекти. Тобто це є мова Всесвіту, наші почуття, це є мова Всесвіту. Подивись, як зараз Люда виглядає. Я бачу, що у неї ще якась є підключка, чорномагічна, ось сюди. А в секторі магії знаходиться Єва, її сестра, яка в ефірному плані виглядає, ніби вона сидить і пряжу пряде, і ногою так тик-тик-тик-тик-тик-тик на цій прялці. Ось, і бачу в неї такі як карти якісь, і вона їх розкладає. Я чую, що зчитує інформацію з Людмили і передає її в нижньоастральні схеми тої пітьми, тим сутностям, до яких вона підв'язана. Для чого вона це робить? Бо вона служить темним силам. Коли людина робить ритуали,
вона на підсвідомому рівні підписує контракт, за яким зобов'язується служити. Людина думає, що вона взяла верх над силами природи, а насправді відбувається навпаки. Вона стала рабом тих темних сутностей, які перешкоджають духовному росту, які контролюють людство, щоб воно перебувало постійно в магії, під дією я чую магічних ковпаків. О, хо-хо-хо. Звідки? Я думаю, що це за шапочки у них такі трикутні? А ці ковпаки, це якраз і показує, що ці от ковпаки, так, як то кажеться, діло в шляпі, так, справа в шляпі. Тобто, але треба розуміти істинне значення. Тобто людина, яка думає, що вона взяла під контроль своє життя і сили природи, і там розгорнуті версії, як це все відбувається, насправді все банально навпаки. І це, я чую, згортання душі, згортання її потенціалу і анігіляція. Це все веде до знищення, до повного знищення душі. Бо так працюють кони Всесвіту, і Всесвіт безсторонній. Ніхто не може бути особливим, якщо він і оминути роботу принципів Всесвіту за його гарні очі або ще за якісь заслуги. Є тільки дія. Так? Людина щось робить, і це рахується за її або виправданням, або її засуджує. Придає людям, що вона може наказати Єву забирати всі її підключки, весь її вплив і вбиратися з її простору. Я бачу, що замість цієї чорної великої книжки-розкладанки з'явилася така довга, якась сяюча книжка, і Люда її розглядає, бо я з нею говорю, щоб вона включала критичний розум, і щоб вона поспостерігала і считала, що це за книжка в її енергопросторі. І вона починає її так перевертати туди-сюди, і бачить, що до цієї книжки така чорна підключка йде. А Єва в цей момент дуже активно починає ось так от тою ногою тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик нагнітати її темні енергії. А у Люди із рота виходять якісь чорні такі кульки, такі, як ніби одна з другою зв'язані, як буси. І всі йдуть до цієї чаклунки. Вона так і щитується, чаклунка. Що це за буси? Зараз я подивлюся. Вони щитуються як закляття, заклинання, якісь магічні формули, прикмети, Коли вони повір'я. з'явились люди? Ну, це не одне, я не можу зараз так сказати коли, тому що це багато подій. Чи І бачить люди? воно зараз ти коли це сказала, то я бачу просто як ланцюжок ДНК, і туди буквально вмонтовані ці всі події, які прив'язані чомусь до цієї Еви. Воно Чому вони? йде як Єва, а чомусь Ева. Чому вони всі прив'язані до? Воно щитується як разум, комунізм, комуна, комуністична ідеологія. Тобто, ну, типу, все спільне, це нічиє. Може вони... Зараз я запитаюся у цієї Еви, що вона робить в енергопросторі Людмили. А вона каже, що вона Людмилу підкаблучує. Я, каже, її підкаблучую,
І я бачу, як вона пряде ту магічну пряжу і нагнітає, вона ніби помпує в енергопростір Людмили, ось з лівої ноги, таку чорну енергію. Вона каже, що намагнічує енергопростір Людмили, щоб Людмила не відірвалася від неї, щоб вона не стала інакшою. Бо вона каже, що ми блазні системи. Вона хоче, щоб вони вдвох були блазнями тієї системи, до якої сама під'єднана. Я їй передаю інформацію, щоб вона знайшла, подивилася, де її божественна душа знаходиться. І вона як подивилася, і це жахлива річ. Це виглядає жахливо. Я бачу, що її вся енергія, весь величезний шар, енергопростір знаходиться в секторі магії і через сектор магії в секторі інтерферентів. І він там виглядає так, як натягують презерватив, щоб не відбулося продовження роду, щоб не відбулося цього. Так само вона служить тим презервативом, щоб заблокувати свій рід. Передай їй інформацію з алгоритмом звільнення, з інформацією з твого каналу. Я їй передаю цю інформацію і бачу, як ця книжка ось так згортається, яку розглядала Людмила, і ця підключка буквально витікає, і Люда ось так її через печінку нібито так відриває, а сама піднімається догори, і я чую, що вона ніби якийсь дивний спів. Що це за Вона спів? говорить, як ніби співає. Ноти такі. А це гармонія так звучить. Я передаю Людмилі, щоб вона виштовхувала з її енергопростору будь-які чужорідні енергоінформаційні структури, енергії, підключки, чіпи, імпланти. Вона божественна душа, і нехай із свого внутрішнього я, свого божественного я дістає весь, я чую, запал енергії, тобто джерело, і наповнює всю її сутність, весь її фізичний, ефірний простір і духовний, її святою енергією божественною, яку вона отримала при сотворенні її божественної вільної душі. А все чужорідне, чужинне, я чую пристрасті, пристрасне, нехай віддає в егрегори, звідки вони прийшли, і віддає карму за втручання в її еволюційний вибір, її шлях еволюційний, і піднімається в найвищі простори божественності. І я бачу, що вона нібито як вийшла, як із погріба, із якоїсь, і та чорна накидка з неї спала, і вона піднімається, і зараз вона вся сяє. Так, я їй передаю, щоб вона залишки тих магічних ритуалів так щитується із рук, очистила і стерла з усіх інформаційних полів будь-яке втручання в енергопростір інших людей, і щоб вона щистила і стерла всі ті моменти, коли вона дозволяла іншим втручатися в її систему благополуччя, і нехай відновлює всю її систему життя, радості, щастя, благополуччя, достатку, бо це є вища місія кожної божественної душі. А за втручання будь-кого нехай віддає карму, і нехай повертає всю її енергію з усіх тих місць, де вона втрачала будь-коли, попередньо очистивши від
і знову я чую сумнівних практик, так, від тої синергії, тобто тої взаємодії. Так, бачу, як вона піднімається, енергопростір її збільшується, сяє. Я їй передаю, щоб вона наповнювалася своєю власною енергією життя, здоров'я, радості, успіху, втілення всіх її божественних мрій і наповнювала весь її фізичний простір, духовний, ефірний, енергією щастя, радості, благополуччя. Бо А це це і робить. є. Та вона це робить, це дуже інтересно. Я бачу її буквально її в домі, як в домі там є якась як стільчик, на якому як табуреточка якась. І вона ніби знімає якесь там, чи то подушечка, чи то якесь покривальце з узорами і викидає, піднімається догори. Так, я чую знову мафія. Ось цей егрегор, так, це є кожна секта, вони всі знаходяться в одному енергоінформаційному просторі або всесвіті, який називається пітьма. Так, оця егрегоріальна структура, тому що у всесвіті живому ніяких егрегорів не існує. Там тільки є живі, здорові взаємозв'язки рівноправних, рівноцінних, цілісних душ. Ось я бачу, як це є. Як зараз виглядає люди? Знову якась павутина. Тут вона вже була вільна, і знову якась павутина, на неї ніби отак накинута, і вона намагається випутатися з цієї павутини. В сектор, через сектор магії, там якась сітка іде і тягнеться просто в сектор інтерферентів. А суть цієї енергії? Так, зараз я подивлюся, хто власник цієї енергії. Я бачу якогось монстра, який ось так ось тягне. Тобто це якась програма. Що це за монстр, що Я наказано чую відповідати? Хто він такий? програма обезлічування, по-російськи йде. Програма обезлічування. Це зв'язано з цим християнським православним егрегором. І з тим це залишок тої програми. Бачу такий кілочок так в анус, так? Тобто це є механізм взаємодії з цим егрегором. Ну, я так і чую, Російська православна церковь. На яку зачіпку вона зацепилася, що залишилася в просторі? Я бачу, що воно виглядає ось так, ніби якась рука, ось так, типу, це не ми, це не я, так зненацьки, так втіхаря, щось витягнув, ось так захопив в серці. Я чую, що це любов, маніпуляції на любові до Бога, на істинній вірі. Я чую падлок, западло. Тобто це є програми витягування енергії, які зв'язані з істинними божественними рисами душі, тобто на природньому зв'язку кожної людини, кожної душі з її первотворцем і на енергіях любові. Любов до свого первотворця. Чи бачите люди? Так, вона бачить. І я бачу, що це зв'язано із програмами зради своєї душі, з програмами жертви. І
Тобто це з однієї сторони, і з іншої це почуття відданості Богу. Тобто ця енергія відданості Богу, якось воно там зачеплено, так? Зараз я подивлюся, коли це. Я бачу ось цей ритуал, якась ікона чи якесь скло, і там нахилилась, і, власне, цей поцілунок. Я бачу відбиток тих губ. Це символ одобрення чорномагічної проституції. О, Бачиш, це Люда, як це на неї вплинуло. а можеш голосніше говорити, бо я щось зв'язок не дуже. Чи бачить Люда, як вплинула на неї ця дія, коли вона поцілувала цю ікону? Так, вона бачить, що вона її буквально якби збила з ніг, як підножку хтось дав. Підбила під праву ногу, збила з істинного путі. Передає Люді, що вона може відмовитися цілувати цю ікону. Я їй кажу, що вона може відмовитись приклонятися і віддавати свою енергію одобрення цього зла, і карму нехай віддає за всю брехню, тому що на церкві мало би бути написано «Престол сатани», «Проститутка». Ось вона, проститутка біблійна, так? Ця християнська, православна, ну і католицька ця релігія, яка відбиває людей від живого Бога, нав'язуючи людям магічні ритуали, магію і зв'язок з демонами. Прийняє Люда? Вона це робить, і я бачу, як ця програма, ця нав'язана пам'ять, залишки цієї пам'яті уходять від неї. Я їй передаю, що якщо навіть вона в минулому житті мала якусь дотичність до присвячення, ще до чогось, то вона своєю фізичною смертю за все заплатила. І зараз немає ніхто права її в чомусь звинувачувати. Нехай карму за перекидування карми і за нав'язування чужої пам'яті віддає тому Люциферу, Деміургу. Мені йде Деміург. Деміург – це той, хто має в одних руках політичну, тобто фізичну, і духовну, невидиму владу. Тобто я чую, що це є влада понтифіка, короля над Всесвітом, тобто над світом людей. Що Це вони зараз відбувається призводять. Так, це у оця, просторі Люди? вона це віддає, і оця вся конструкція разом з цим понтифіком, верховний жрець, Ватикан, воно все уходить в портал на утилізацію, а Люда, з неї остаточно сходить ця мантія, і оці ось з рук чорні такі, вони як чешуйки, це ті, які постійно от намагалась передати через відео її сестра. Воно все чітко звільниться і уйде тоді, коли Людмила знайде спосіб припинити потік, коли заборонить остаточно цій сестрі втягувати її в магію. Подивись зараз, як виглядає. Її енергосфера сяюча, і вона ось так, руки розкинуті, що показує, що вона вільна, показує крила. Вона вільна. Так, запитаю неї, чи все ми зробили для неї сьогодні. І ще одна ситуація, зараз ми її перевіримо, це ось це вдихання цього лада. Ну, вона чихнула, я їй передаю, щоб вона
відновила свою цілісність і гармонію, цю цей божественний захист натуральний, і віддала карму за використання цих магічних ритуалів, запахів і цього всього словесного блуду. Істинним всьому цьому ланцюжку винуватців аж до самого цього Люцифера. І всім тим священникам, і всім тим. І зараз я бачу, знову проявляється ця ікона, ця рамка чорна з цією з цим Чорнобилем. А ми проявляємо волю і забороняємо цим владним структурам комуністичним використовувати цю катастрофу для заманювання і затягування. І я бачу, як цей от монстр прозорий, який ця програма, яка якраз і спрацювала, щоб затягнути, воно руйнується, уходить, і бачу, як майбутнє, на кінець, сектор майбутнього звільняється, і ця ось підключка в вигляді тарілки, яка була на серці, це якраз і графічне відображення того, що в майбутньому це сектор майбутнього, сектор життя, тому що, власне, в серці знаходиться душа і божественний код життя. І коли людина очищається від будь-якої, від будь-чого, що призводить до смерті, вона відкриває своє майбутнє. І я бачу, як в ефірному, загальному просторі звільняється її ось цей шлях до життя, і звільняється в її ефірному просторі теж. Я передаю, що вона повністю, воно ось так іде, ніби видихає, виходить це все, щоб вона повністю знищувала всі підключки і всі ці егрегоріальні структури, які були нав'язані, чужинні, і відновлює свою божественну сутність. І бачу, іде таке, як я чую, перевтілення. Вона піднімається догори, її енергосфера ось так якось як із перевтілення в перевтілення. В усіх життях у неї вектор міняється. Уяви собі, в кожному із її життів, ось я бачу, як воно вивертається, і її всі перевтілення абсолютно змінили вектор. Вона вийшла із цієї егрегоріальної структури, з цієї матриці смерті і відновила життя для своєї душі. І вона показує ось так руки, і вони сяють. До чого вона не торкається, до чого вона торкається, приносить їй радість, щастя, задоволення, прибуток, реалізацію її чистих священних планів. Вона дуже радіє. І в неї ось тут, ось так все як клекоче, все ось так от бурлить, енергетичні потоки, як вирвались на свободу її потенціал. Я запитаю, ну, чи все ми сьогодні вже не зробили? Так, вона нам дякує. Тоді підіймаємось всі разом максимально вгору, Так. наповнюємося енергією життя, любов'ю, гармонією, радості, молодості, достатку. Так, ми це робимо. Да. Я чищу весь енергопростір. Всі ці енергетичні негативні структури відправляю на повну анігіляцію, очищаю мій особистий простір, твій,
люди нашого всього людства, України в першу чергу, і проявляємо волю, забороняємо насилля, магію в нашому священному енергетичному просторі в Україні, в усіх країнах. Серед цього чистого священного людства забороняємо магію і дію магії, прикликаємо винних до відповідальності, і нехай отримує карму кожен, хто змушує інших обманним шляхом втрачати свій потенціал і своє вічне життя, і вічної душі. Робимо. А я чую, так, ми зробили свій вибір. Добре. Тоді ми Так, я прощаємось від'єдналась. Мгм. із відео та перевіряй ще раз свій простір. Ці Так, все заморожені ситуації, да, так, портали. щитується, я недосяжна. Да. Тоді я порахую від 1 до 3, а ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю. І будеш почувати себе чудово. 1, 2, 3. Повертайся.